Аж тут старинный жолоб для напування. Кроїв. Увесь засипаний листям. А давайте прогорнемо його. І що ми бачимо? Бачимо, що він повен, повен кришталевої водички. Пополам із листям. Там. Тепер вже видно, це жолоб з водичкою. А там вон криничка. Зараз ми підемо до неї. Вона, як бачимо, засипана листям. Осені. Ага. І закрита так, що не тут. Бачите. Не треба тут грібати. Розгрібати. От і тепер відкриваємо ляду. І що ми бачимо? Ми бачимо чудову криничку. Колись до таких криничок ходили бабусі зі своїми онгонуками, гонуками. Ходили на свято криниці. Це після того, як наші святині, святині аріянства, еллінства, так звані ладомирські святині, були захоплені християнами. Ось така криничка. Закрилась криничка і закривається наша відеоводичка.